Пам'ятник Небесній Сотні мають намір встановити у Вінниці. Таку ініціативу висловили деякі активісти місцевого Майдану. Здавалося, благородна справа, але й навколо неї розпочались торги. Стосовно місця, де саме слід вшанувати героїв. Деталі далі у сюжеті. Людмилі Миколаївні 71 рік. Останні 3 місяці вона живе за графіком. 2-3 дні мітингує на театральній у Вінниці, стільки ж стоїть на столичному Майдані. Була у Києві, коли з Інститутської почали виносити перших з Небесної Сотні. Наших ребят трупів везуть. Живі трупи були. Це мені непостижимо було. Смотреть на це все. Были носилка за носилками, их выносили оттуда, в госпиталь. Мы кричали, мы плакали. Вшанувати загиблих пропонують у Вінниці. Громадський сектор «Євромайдан» ініціює встановлення пам'ятника Небесній Сотні. Вважають, що найкраще місце – площа Театральна. Мовляв, тут починалася Вінницька революція, звідси їхали на столичний Майдан. Тут прощалися з загиблим у Києві вінничанином Максимом Шимко. Мамо, там літає. Там літає дух свободи. І через то пам'яток у Вінниці Небесній Сотні має бути. Це має бути світлий пам'ятник, тому що вони боролися не за наше минуле, а за наше майбутнє. І це має бути місце, де ніхто не має права що-небудь ділити або кричати. Представники різних громадських організацій, що нині присутні на Майдані, ініціативу встановлення пам'ятника підтримали. Щодо місця почали торгуватися ще на прес-конференції, де ці плани озвучили. Попередня ініціатива встановити там пам'ятник Шевченка сьогодні йде якби паралельно з ініціативою встановити пам'ятник Небесної Сотні. Отже, я вам хочу сказати, що пам'ятник пам'ятнику не заважають. Не на театральний, а на Казицьку, яка зараз є європейською. Вінничани так само одностайні в прагненні встановити пам'ятник. А от де думки різняться. Це, мабуть, ще площа Театральна, тут, де Майдан зароджувався, і саме буде лаконічно його поставити іменно тут. А де інде? Ну, біля горисполкому навряд чи на Коцюбинського у нас є пам'ятник нашому митцю. Звичайно, тільки тут, де воно починалося, принаймні, я кращого місця навіть і не уявляю собі. Проти, це площа імені Шевченка, це має бути пам'ятник Шевченку. Де стоятиме постамент і який матиме вигляд, активісти вирішили віддати на розсуд громади. Долучатися до обговорення можна на Майдані і у соцмережах. Гроші на пам'ятник збиратимуть громадою. Наша громадська організація, ми підтримуємо цю ідею. Я докладу зусилля, щоб збирати кошти на цей пам'ятник. Я думаю, що вся громада міста Вінниці підтримує цю ідею, тому що це важливо для кожного з нас. Вінницькі ініціатори мають намір звернутися до активістів всієї країни, аби меморіал слави героїв Майдану з'явився у кожному місці. Олена Рибницька, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».